Прокуратура затримала п'ятьох поліцейських, які упродовж кількох місяців били та грабували людей на залізничному вокзалі у Києві. Спецоперацію провели сьогодні. Вночі затримали зломисників на гарячому здобичу злочинців. У погонах були гроші, мобільні телефони потерпілих та інші цінні речі. За інформацією правоохоронців, поліцейські також кришували кишенькових злодіїв, а вкрадені гроші ділили між собою.